15:00 в ефірі «Факти». Коротко про головне. Вітаю вас. Запобіжний захід Миколі Чаусу сьогодні по обіді обратиме Вищий антикорупційний суд. Напередодні детективам НАБУ таки вдалося вручити скандальному екс-судді відповідне клопотання. Чауса затримали у лікарні Феофанія і відправили до СІЗО. Яке саме, в НАБУ не повідомили. За даними інтернет-видань, Микола Чаус перебуває в ізоляторі СБУ. Нагадаю, 5 років тому правоохоронці викрили суддю на хабарі – 150 тисяч доларів. Отримані гроші Чаус зберігав у скляних банках, одну навіть закопав на власному подвір'ї. Поки Верховна Рада знімала із судді недоторканність, він втік до Молдови. Цього року перед екстрадицією суддю в Кишиневі викрали. Знайшовся він минулого тижня на Вінниччині. За минулу добу на фронті було 6 ворожих атак. Російські окупанти накрили вогнем околиці 5 населених пунктів. На Світлодарській дузі били із гранатометів та стрілецької зброї. Паралельно запускали авіарозвідку. Під вогнем також опинилися позиції українських військових у районі Золотого 4 та Водяного. На щастя, загиблих чи поранених серед наших бійців немає. Охорону для дівчини Віталія Шишова проситимуть його друзі сьогодні на зустрічі з главою МВС Денисом Монастирським. Божена Жолудь – одна із засновниць громадської організації «Білоруський дім в Україні». Друзі загиблого також планують обговорити питання безпеки білорусів на території нашої держави. Нагадаю, напередодні білоруського активіста Віталія Шишова знайшли повішеним в одному із парків Києва. Його друзі переконані – це справа рук спецслужб Лукашенка. Новий сплеск епідемії коронавірусу у США. Влада наголошує, стрибок заражень фіксують у Штатах, де вакцинувалося менше людей. У Міссурі, порівняно з червнем, до лікарень потрапляє вдвічі більше хворих. В Арканзасі зросла кількість заражень серед дітей. Президент Джо Байден розкритикував губернаторів штатів, де зафіксували спалахи недуги. Він закликав всіх робити щеплення та повідомив, США вже поділилися вакциною із іншими країнами. Ми передали понад 110 мільйонів вакцин 65 країнам. Згідно з даними ООН, це більше, ніж надали всі 24 держави, які мають поділитися вакцинами з іншими, зокрема Китай і Росія. Вакцина надана Сполученими Штатами безкоштовно. Ми її не продавали. Жодних вимог і умов. Ми просто хочемо врятувати життя та припинити цю пандемію. Ще один великий осередок лісових пожеж виник у Туреччині у районі Бейджилер у провінції Мугла. Вогонь загрожує житловим будинкам. Селяни залишили домівки, намагаються врятувати худобу та допомагають пожежникам. У регіоні Міля з полум'я підійшло впритул до теплової електростанції. Це один із 11 осередків пожежі, що палають у Туреччині. Погрожує будинкам вогонь і у Греції. З передмість Афін евакуюють людей. Грецьку столицю оповило димом. Гасити пожежу заважає сильна спека. Пожежі охопили і Хорватію. Горить понад 550 гектарів. Вогонь загрожує курортному місту Трогіру на Адріатичному морі. Полум'я підійшло ризиковано близько до житлових будинків. Місцева влада попередила про можливі знеструмлення. До гасіння залучили понад 120 пожежників, 25 вояків, 2 літаки і 34 спецмашини. Показники нітратів та азоту в ґрунтах збільшені у 10 разів після аварії на заводі «Рівний азот», заявив очільник Держекоінспекції. Андрій Мальований зазначив, сліди небезпечних речовин знайшли і у самому Рівному, і у віддалених селищах, тож це може бути не лише наслідком аварії, а й постійним порушенням господарської діяльності на заводі із виробництва добрив. Аварія на «Рівний азоті» сталася 2 тижні тому через розгерметизацію трубопроводу. Ніхто не постраждав у повітрі, перевищення норми небезпечних речовин не виявили. День Марії Магдалини відзначають сьогодні християни західного та східного обрядів. Свята Марія Магдалина була ученицею Ісуса Христа і також мироносицею. За іншою версією, вона була одержима демонами і отримала зцілення від Ісуса Христа. Після чого супроводжувала його до останніх своїх днів. Марію Магдалину вважають покровителькою проповідників, учителів, соціальних працівників і перукарів. Цього дня жінкам не рекомендують працювати, прибирати, прати чи поратися у саду.